До нашої студії вже прийшла Лілія Бондаренко, письменниця, а також майстриня матуся, яка завжди, от знаєте, присвячує себе родині. От всі вишиванки, які є у її родині, це ви зробили власними руками. Ні, ось ця доброго ранку. Доброго я ранку. Всіх вас вітаю зі святом, великим святом вишиванки. Цю вишиванку вишила моя мама, коли вона жила в Західній Україні, тому орнамент такий геометричний, густо і вишитий яскравою ниткою. Ці вишиванці, буду так говорити, 50 з плюсом, але це робить її для мене ще подвійно дорожчою. Ось цю вишиванку вишивала не я. Для своєї родини, звичайно, вишиванки вишивала я власними руками, тому що це певний символ, певне значення, що жінка, як любляча дружина, як любляча мати, вона закладає свою енергетику, її праця несе заряд позитиву, любові, добра, вірності, і все закладається саме в цей процес праці. Слухайте, ну от ми дізналися із сюжету деякі от властивості саме миколаївської вишиванки, їх орнаментів. От від вас, як ну, от від майстрині, яка робить, вишиває, можливо, які ви вкладаєте там значення в ці візерунки, з якими думками ви вишиваєте? Взагалі, як готуватися до того, щоб вишити вишиванку? Бо там, я, наскільки я знаю, там такий доволі клопіткий процес, там треба налаштовуватись. От розкажіть. Так, хочу сказати одразу, що вишивка, вона оточувала мене з самого народження. Тому що, ну, от я навіть про це згадувала у своєму романі, вишита скатертина, нею застелений стіл, на ньому вишита доріжка, на диванах і ліжках вишиті подушки, стіни прикрашені були завжди у нашому будинку вишитими рушниками і вишитими картинами. Тому, відповідно, з певним часом я також почала вишивати. Але цей процес, він такий містичний. Завжди от вишиванка, вона носила такі от, перші вишиванки носили релігійний характер. Тому що вони оберігали їх власник від усього злого. Вишивали обов'язково рукава, комір, подол і ті ділянки тіла, які були відкритими. А от діткам при народженні одразу дарували вишиванку, як оберіг від злого духу. Тому кожна дитинка, вона повинна мати вишиванку, як оберіг і бажано вишитою маминими руками. Чому саме маминими? Тому що мамині руки – це жіночі руки. Вони несуть заряд добра, любові і позитиву. І раніше вишивали, не вишивали так, як ми зараз вишиваємо по малюнку, а господиня, майстриня, вона створювала свій власний узор. І перебирати чужий узор – це означало брати на себе чужу долю. Це робити категорично було заборонено. То раніше все вигадувало, да? От так, самі, що бачили, як і по-своєму передавали. Так. То всі оці візерунки, да, що ми бачимо з минулих часів, вони унікальні, вони правильно? Унікальні, і вони деякі навіть не повторювалися. Ні, це було заборонено, тому що, як ще раз так нагадаю, відшивати чужий узор означало забирати чужу долю. А ми ж не знаємо, яка чужа доля, ми так. То своєї не знаємо. Тому цей процес був такий от таємничий. І є такі певні, знаєте, от ритуали, коли цей процес дуже такий гарний. Їх треба дотримуватися. По-перше, вишивати потрібно в будь-який день тижня, окрім неділі. Тому що це день відпочинку і, звичайно, релігійного свята. Це категорично так от, ну, було заборонено. В наш час люди вишивають, коли є таке натхнення. Якщо ви хочете вишити і загадати бажання, замовити якусь мрію, що вона обов'язково здійснилася, потрібно вишивати те, до чого лежить душа. Це може бути вишита сорочка для себе, для свого коханого, для дитини. Це може бути вишита картина, рушник, серветка. Але це все потрібно робити з любов'ю, тому що ми вкладаємо енергетику своєї душі і свого серця. І ця робота в нас зберігає тепло наших рук. Ліночка, от ви кажете, да, на замовлення? От замовити, наприклад, якщо жінка хоче замовити дитину собі, або незаміжня дівчина хоче кохану, от яким чином? Да? Давай трішки зупинимось більш детальніше, як це на замовляння. От я хочу дитину, як я маю вишивати, що? Або може якийсь обряд треба зробити? Зараз розкажіть, я вам розкажу. Обряд, який у 99% він спрацьовує. І так, ми беремо те, що ми хочемо. Якщо ми, наприклад, хочемо зустріти кохану людину і в подальшому одружитися, вступити у шлюб, ми маємо вибрати роботу, це може бути картина, на якій є пара тварин,
пара птахів або квіти. І обов'язково має бути пара. А для тварини це можуть бути от звірі-вовки, тому що вони є символом вірності і обирають пару раз і на все життя. Те саме стосується і лебедів, символ любові і вірності. Але ж пара. А коли ми хочемо вишивати, наприклад, квіти, але знову ж таки підсвідомо зустріти коханого, ми вишиваємо півонії, червоні троянди і маки. Це є символом нашого прогнозування на зустріч із людиною. Якщо жінка вже зустріла свою долю, якщо жінка щаслива у шлюбі, але ось хочеться ще немовлятка, тому тут треба вишивати обов'язково хрестиком янголят або маленьких діток. А також символ материнства щасливого, вдалого – це картина із лелекою, що приносить немовлятко. Але тут є така таємничка. Коли ви берете свою роботу, майбутню от вишивку, з першою ниточкою, з першим хрестиком ви нашіптуєте бажання, нашіптуєте свою мрію, а з першим вузликом ви це все закріплюєте. Ще така от є вишивка «Три янгола». Троє маленьких діток, янголяток. От говорять, що якщо її вишити хрестиком, правильно, з чистими думками, в абсолютній тиші, щоб сконцентруватися на своїх думках і на творчому процесі, 99% у вас обов'язково появиться малюк. Беремо тканину, нитки, закриваємось десь окремо і сидимо, вишиваємо. Так, але ви ще знаєте, дуже гарно для цього є така от квітка лілеї. Вона також прогнозує майстриню на щасливий шлюб, на любов у шлюбі і на діток. Ну, у нас зараз це дуже так актуальна дитяча проблема. Квітка лілеї, коли вона вишивається, вона собою нагадує двох пташок, що схожі на лебедя. Символ вірності, любові у сімейному житті. Обов'язково до квітки лілеї йде листочок і пуп'янок. Це така от трикратність, яка говорить про те, що життя у нас зароджується, продовжується і має такий безперервний кругообіг. Ще такі от майстрині, вони знають, що треба біля квітки лілеї вишити хрестик. Знак Божого благословіння на шлюб і на щастя у подружньому житті. Або крапка роси. Крапля роси, вона є символом майбутньої вагітності. Якщо жінка все це виконує, вишиває, чиста, світла, щаслива, то обов'язково всі її мрії здійсняться. Але про це, треба вірити ще. Це як круто. Зрозуміло, Лілія. А ще от, під час вишивання є певні знаки. Да? Я про них говорила, коли вас представляла, що там, якщо вколов палець, дехто вважає, що це є не дуже добре, дехто шукає свій позитив. Розкажіть про ці знаки, я знаю, що вони є. Так, або вузлик, як зав'язався, що трапляється таке так, часто. Наш народ дуже мудрий. І ось, наприклад, коли вишивальниця вколола пальчик, не добре це, можливо, що крапля крові, вона як впаде на вишивку. Але що ж там тою голкою можна вколоти? Вколоти палець означає, що у вас все буде добре. Вас помітять, і якась станеться ситуація, яка зробить вас особливою. Це знак на добро. Якщо ви, вишиваючи, зробили вузлик, а це дуже так часто трапляється, це означає, що незабаром вас спіткає щастя. Але коли жінки вишивають сорочку або якусь роботу на замовлення іншій людині і зав'язався вузлик, це є знаком того, що цю людину чекають якісь неприємності. Але чому так? Тому що наші предки, ще раз наголошую, були мудрими і говорилося це про те, що вишивку треба робити своїми руками для себе і для своєї сім'ї. Тому що це таке, знаєте, от сакральне, особисте. Так, від душі. Ми все казали, від треба душі. Налаштовуватись на позитив. Так? Якщо щось там, це не страшно, це обов'язково в цьому треба шукати якісь позитивні. Звичайно, так. Звичайно. Нічого ж поганого немає. Просто трошки вколов пальчик. Ну, взагалі, да, ну, дуже цікаво, знаєте, от оці лілії, квіти, як ще вишивати, бо дуже багато із цим легенд пов'язано теж. Так, а ви нам сьогодні ще принесли, ну, Лілі, як завжди, знаєте, майстриня. Така майстриня, мама. Так, вона... Яка полюбляє випікати. Я знаю, що це одна з найлюбленіших ваших справ. І сьогодні ви теж прийшли не з порожніми руками. Ну, не могла. Буду до вас прийти у таке свято з порожніми руками. І тим більше, от я для вас сьогодні спекла, верніше вчора, спекла традиційний український каравай. Я його прикрасила трояндами, для того, щоб до вас приходили гарні, позитивні люди. Вони від вас заряджали.
сподобалися. І ось такий гарний настрій, він передавався всім і кожному. Mm-hmm. Я його прикрасила колоском, вишивкою, для того, щоб у вас все було добре, стабільно і благополуччя. Тому я думаю, що ви посмакуєте. Дякую. І вам буде приємно. Слухайте, дякую вам дійсно і за такий позитив, і за такі налаштування. Я сама, знаєте, так зарядилася, що хочу собі вишити теж вишиванку. От, можливо, щось десь там, можливо, маленьке щось. Ну, можливо, це... маленьке. Так, ну, от, треба вкласти душу. Розпочати, вкласти хоча б розпочати. Душу, енергію, то енергетику, тому що дійсно кажуть, що це дуже важливо. От енергетика, настрій той, з яким ти робиш справу, зокрема, вишиваєш вишиванку. Ми вам щиро дякуємо, що завітали до нас. Дякую, що розкрили традиції, певно, деяких нюансів ми не знали. Але тепер будемо знати, що можна навіть замовляти собі щастя, кохання, дітей ось таким українським традиційним способом, тому що наші предки дійсно були дуже мудрими. Лілія Бондаренко завітала цього ранку до нас в гості, письменниця, майстриня, мама, гарна жінка. Дякуємо вам.